Я отримую насолоду, якщо комусь допоміг. І я роблю все, що можу. Після мене нехай зроблять краще. Це слова нашого сьогоднішнього співрозмовника, які чітко його характеризують. А є ще слова Миколи Пирогова, які теж дуже, дуже влучні. Бути щасливим щастям інших – це є настояще щастя і щастя земного ідеал. Я думаю, що близькі, колеги, друзі здогадалися, про кого може йти сьогодні мова. Але ще є один такий дуже влучний вираз. Я його теж трошки перефразую. Скажу так, там, де Юрій Юрійович Яцина, там і медицина. Отож, кіно, віно і доміно, використовуючи таку плівкову термінологію, зафіксує і проявить ваші думки про хобі, захоплення і весь ваш світ. Ну, приходить час, мені вже 62 роки, воно само приходить, коли чоловік починає аналізувати своє життя. Якось так по житті йде, що десь приходять такі минути, години, коли людина сидить і думає, а що вона в житті зробила, а що вона в житті пам'ятає, а що вона в житті може передати комусь другому, своїм дітям, своїм друзям, молодшому поколінню. Як ти проаналізуєш, де ти се народив, з ким ти ріс, хто тебе вчив чомусь доброму, то я можу сказати, що я се родив в Великому Березному, село міського типу. Дуже красний такий мальовничий край. Так все стало, що мій дідо, турок, він Березний був направлений на роботу, тому що він був спеціалістом по водопроводам, по проєктуванню, по залізним ділам. І його тоді, в ті часи, довоєнні з Кравлівських Лумців, Словакію, направили його туди з метою організації роботи господарства. Ну, дідо був угорськомовний. В сім'ї у нас у Березному говорили тільки по-мадярськи, по-угорськи. Ну і мої діти, які там все родили, це мої вуйки, я, брат, ми росли всі, скажімо, такої сім'ї, де розмовляли тільки на угорській мові. Я перші слова говорив по-угорськи. А потім вулиця, дітвора, сусіди, ну і все, як у кожної практично там п'ятої, десятої закарпатської сім'ї, тому що румуни по-румунськи говорили, угорці по-угорськи, словаки по-словацьки. Ну, і почалися ми говорити на такому, скажімо так, мішаної мові, українського, русинського, російська, бо туди російська мова була основна у ті часи, коли я був дитиною і молодим. Ну і тому, скажемо так, що в Закарпатті жиє дуже багато різних національностей за 80, які, в принципі, дуже комфортно себе почувають, дуже комфортно комунікують, знаючи те, що в один час була одна мова, на якій велися всі документи, документообіг і всі, скажімо, питання. Зараз, відповідно, ми ведемо все на українській мові, тому що нас держава Україна, відповідно, маємо поважати мову і, відповідно, всі із цього виходячі питання. Ну, що мені з молодості і з дитинства запам'яталося? Ріс я біля річки, ріс я коло ліса. Такий контакт з природою дуже глибокий. Контакт із тою красою Карпат, Закарпаття. Ми кожен день проводили десь на якихось таких діточих міроприємствах. Я знав у Березному практично кожне дерево, де як воно росте, під яким деревом, яка там є студничок.
Були поляни в Березному, де мої мали ужі, у нас були старші наші наставники, хлопці, які нас много чому вчили. Ну, і з таких питань, які я запам'яталися мені ще з дитинства, це я початок навчання в музичній школі. Почав на скрипці, потім на фортепіано. Уже коли я ходив у школу, десь 5-й клас, 6-й, мене мама вчителька була, художник, директор будинку піонерів, батько також директор школи. Вони обоє малювали. Я пам'ятаю, мене мама тоді повела у будинок піонерів, тоді називався, тепер він Падіюн, він колись був на набережної, у школу до Золтана Степановича Баконія. Ну, я там почав, скажімо, перші такі кроки у мистецтві. Малювання, там, ліпка і інше. Дуже мені захоплював біологією. Колись мій вчитель по біології, він якось мене побачив у тому, і в мене сусідка була, яка вчилася на біофаці, і ми дуже много всяких таких питань, пов'язаних з природою, вивчали. Я збирав метелики, в мене були колекція метеликів. Я завоював перші місця на всяких олімпіадах по біології. Якраз коли ви говорили, що дуже захоплюється, ну, річка, берег, це якраз, напевно, ті з дитинства вас то спонукало до любові до біології, так би мовити. Любові до біології, любові до природи. Да, формувалося щось таке. І я, чесно говоря, поступав на біологічний факультет, але я не набрав один бал. Ну, мріяв бути медиком, однозначно, не скрию. Да? Я хотів бути лікарем, але для мене професія лікаря і взагалі вчитися на медичному факультеті, то було щось таке космічне. То літася вчила там діти, як правило, лікарів там, і інші. Я, кстати, поступав на медичний факультет зразу, але я не здав фізику. Так це стало, що в молодості, в шкільний час, мені запам'яталося ще таке, що ми, там я, брат, мій сусід і ще двоє моїх друзів, Василій і Тарас Петішко, ми створили вокально-інструментальний ансамбль. Ми у Березному грали на танцях. Я на бас-гітарі, брат на органі, мій сусід Юра Бухлак на ударних інструментах і Тарас Петішко на соло-гітарі. Ми були дуже популярні, називався ансамбль «Чебурашка», так нас назвали чомусь. Ми ходили по свадьбам, ми якусь копійку могли собі заробити і якусь, ну, щось собі, кажу, дозволити, придбати, щось. Дозволити. Тоді, пам'ятаю, була мода на гавиці, кльоші, кого бульші, 40 сантиметрів, 45 сантиметрів. В общем, спостерігаю всю зміну моди, то, допустимо, років 5 тому, 6 було те, що ми мали, то, що ми мали у 60-х, 70-х роках. Я хотів спитати, що нагадайте нашим глядачам, що які то роки, бо не всі ж були. 70-ті роки, 70-ті роки, да. То якраз такий активна, ну, шкільний період. Ну, так все стало, що я не поступив в університет і мене забрали в армію. Ну, період армійський дуже цікавий, звісно. Я попав в останній призив уже в листопаді місяці, і моя служба відбувалася місто Дубно, Московська область, 600 кілометрів за Москвою, центр ядерних досліджень тоді Радянського Союзу. Ну, під час моєї служби так все стало, що помер мій дідо, якого я дуже поважав, і мені був другим батьком. І після закінчення служби, ну, вже під час служби радянської армії там мене, так сказати, підмітили в громадській роботі. Я там очолював комсомольську організацію військової частини, мав можливість їздити в Москву на всякі там міроприємства. І, так сказати, там почалися мої такі громадські діла в армії. І після закінчення служби в армії була можливість поступити на підготовче відділення. Тоді був такий момент для тих людей, які довго не поступали, працювали на заводах. Які прагнули поступити. Які прагнули поступити і не могли без підготовки. Я тоді після армії, пам'ятаю, поступив на підготовче відділення медичного факультету, то був рік. І потім здали екзамени, ну, фактично, автоматично ми приймалися студентами першого курсу. Ну, студентські роки – це такі роки, які
Кожен незабутні, кожен запам'ятовує. Відповідно, після того досвіду, що я мав в армії та в громадській роботі, мене ще на підготовчому затягнули, запросили у роботу в комітеті комсомолу. Організація будівельних загонів, їздили ми і в Чехію, і в Словакію. Ну, практично всі страни, країни СНГ тоді, да, були різні там варіанти. Дуже мені запам'яталися період студентських років, це активна діяльність наукова. Я з першого курсу в наукову роботу мене затягнув Іван Михайлович, професор Туряниця такий. Я колись викладав на кафедрі анатомії, я попав до нього на перший курс. А він сам біохімік. Потім він перейшов на кафедру біохімії. І пам'ятаю, то ти щоденна робота на кафедрі біохімії наукова, експериментальна, робота із різними там звірями, мишами, всякі експерименти. І воно мене спонукало так, що я фактично до шостого курсу не було такого, ну, скажімо, дня, щоб я не був на кафедрі біохімії, які б ми експерименти не робили. І то такий потенціал був до наукової роботи. Відповідно, маючи той багаж, доробивши деякі питання, я потім, уже будучи лікарем, зміг захистити кандидатську дисертацію. Став кандидатом наук, все завдячуючи Івану Михайловичу Туряниці. Ну, студентські роки не обійшлися без громадської роботи. На третьому курсі я став головою профспілки студентської. Відповідно, мене видвинули. І з п'ятого курсу до 87-го очолював комітет комсомолу медичного факультету, як звільнений секретар. Тоді громадська робота була дуже активна на медичному факультеті, тому що і громадський деканат, і профспілка, і комсомол. Ми практично перші багато чого започаткували. Я дуже мені приємно, що перші дні медика на медичному факультеті я започаткував якраз у 86-му році. І ми проводили такі гуляння у місті Ужгороді, сцена на площі театральній, ми там концерт ставили, ми робили такі екскурсії по місту Ужгороду у мантіях. То було таке щось таке дуже цікаве, тому що раніше проводили фізики, хіміки, дні факультету, а медики не проводили. Якось так воно було забуто, і ми якраз то започаткували. Багато керівників зараз закладів в Закарпатській області медичних – це бувші активісти громадські, які навчилися робити з людьми, і в них і вдається і зараз при виконанні своїх, скажімо, вже функціональних адміністративних повноважень. Я пам'ятаю той період, коли в гуртожитку ми поселяли студентів, в гуртожитку ми організували перший клуб, де проводилися там танці, де проводилися дискотеки. Ми зробили спортивний зал у підвалі. Тоді було заборонено заняття карате, і ми там підпольно, така от шутка, ми займалися десь якимись видами рухами, тому що і гуртожиток, він був тоді повністю такий охоплений громадськістю медичного факультету, і там все це контролювало, і тоді було все налагоджено, правильно, свободно, і ніхто, що вже якийсь зайшов в гуртожиток, якісь там були, як кажуть, рухи, то нараз у нас була така бригада, яка прийшла, все ставили на місто, красиво, і ніяких ЧП не дружинники. Да, дружинники, да, добровольні народні дружини. Ну і так от прийшов студентські роки, дуже мені запам'яталося це наукові конференції. В той час студент медичного факультету мог поїхати у любу із Республік Радянського Союзу. Конференція була у Тарту, Вільнюс, Каунас, ну, зараз не перерахуюся, всі прибалтійські всі країни. Ну, я Москва, Санкт-Петербург теперішній, ну і багато-багато чого. Ну, так от дитинство, молодість, юність пройшла, і після закінчення медичного факультету, ну, так все стало, що мене залишили працювати на кафедрі загальної хірургії, і з 87-го року практично я працюю на кафедрі зараз як сумісник, веду таку дисципліну, як військово-польова хірургія. Запам'ятовується мені Василь Якович Плохотнюк, який фактично мені ту дисципліну передав. Це військовий лікар, який пройшов всю війну,
його мудрість, його знання матеріалу, ну, десь, мабуть, і дало мені таку, скажімо так, наснагу для розвитку цієї дисципліни, тому що у Радянському Союзі війни не було, а зараз ми мали ситуації, коли почалися там бойові дії, там бойові дії, там якісь вогнепальні рани, там якісь, як кажуть грубо, потасовки. І почали поступати пацієнти із вогнепальними ранами. А вогнепальна рана – це зовсім, ну, тактика лікування зовсім інша. І мені так приємно, що от я, допустимо, в лікарні працюю, зараз директором, тоді вогневим лікарем, і ми могли якісно пролікувати дуже багато хворих, успішно, завдяки тому, що, ну, ми могли згадати військово-польову хірургію. І на початку, пам'ятаю, наші лікарі консультувалися по всім питанням, як правильно діагноз написати, що робити, як робити. Ну, я більше у військово-польовій хірургії, скажімо так, теоретик, айбо працюючи з 87-го року на кафедрі загальної хірургії, я попав працювати в відділення опікове. Ми ще з Йосифом Андрійовичем Тураком то відділення створювали, тому що він створював, фактично його не було, був як блок опіковий. Так все стало, що Йосиф Андрійович, то є мій вуйко. Я на кафедрі робив, або був прикріплений до цього відділення. Ну, я там пройшов таку, знаєте, настоящу муштру. І пам'ятаю тоді період, треба їхати, наприклад, у Рахово, треба їхати там у Тячево, по санавіації. Ми тоді літали на гелікоптерах, на візова різні. Важкі були періоди. Ну, був великий ентузіазм. Ми робили, як каже, круглодобово. І от тут і всі чіткі настанови, чітка організація роботи в опіковому відділенні, мабуть, мені, коли я вже став начмедом і головним лікарем даного закладу, то 99-й рік, 2001-й головним лікарем, мабуть, то мені і дало можливість, ну, бачити, як то має бути правильно. І стараюся тут і всі моменти, які я набув у даному відділенні, якраз і отримувати загалом у лікарні. Ну, попадалися дуже важкі хворі, тоді було дуже багато опіків. Ми, ну, все було дуже, був такий період, що дуже було багато у нас пацієнтів. Маю дуже багато друзів, маю дуже багато пацієнтів, яких я лікував. Були і такі, що, ну, травми несумісні з життям. Мені приємно, що зараз вони живуть і десь приходять. І звертаються. Ну, не буду, як кажуть, на цьому питанні багато розгортати, то все, як кажуть, історія, як каже, Бог видить і пам'ятає, хто що зробив у всьому житті. Ми дуже багато нових технологій започаткували, тоді дуже багато було питань по раціонатівським пропозиціям. Ми вдосконалювали всі методи лікування, навіть інструменти переробляли, бо тоді не було того всього, що ми... Ну, потреба у деяких сучасних методах лікування і отримання сучасної апаратури. Ну, працюючи в університеті, я так і вів військово-польову хірургію, ну, в 99-му році так все стало, що була зміна влади у лікарні, і відповідно, ну, мене запропонували як начмедом. Іван Михайлович Рогач, бувший головний лікар, він перейшов на посаду начальника управління охорони здоров'я. Відповідно, його начмед Роман Іванович Шніцер був виконуючим обов'язки головного лікаря, і тут питання начмеда постало. Ну, і так все стало, що я там на наради не всі не ходив, айбо запропонували тоді мою посаду. Ну, і так 3 місяці тягнулося, ну, врешті-решт мене все-таки призначили начмедом, хоча я ніколи себе не бачив в адміністративній роботі, ніколи. Я себе бачив тільки в медицині, в хірургії, у опіках, у пластичній хірургії. І я, для мене це був такий, знаєте, ну, варіант нечеканий, айбо тоді було маленько по-другому. Тоді запропонували, і от кажеться, більше не запропонували. Це вже погано. Да? Ну, так все стало, що, мабуть, десь воно і поміняло моє взагалі життя, відношення до всіх нюансів, якими я переймався раніше. Це медицина, наука, студенти.
основна ваша тоді захоплення – це була робота. Але я думаю, що в ці роки були у вас якісь захоплення, які, ну, маємо на увазі хобі чи що, могли би ви щось там трошки про них розкрити? Я зараз розказав так в основному таку автобіографічну, може, довідку, да? Або захоплення, відпочинок і ці всі питання, вони йшли паралельно, хобі, і вони, як то кажуть, без того не можна було спокійно жити, бо, як вам казати, десь робота важка, або, я кажу, нерелаксуючи, нереально. Ну, для мене от той період, скажімо, студентського і початок лікарської роботи, ну, моє хобі – це рибалка. У мене в машині була удиця, чижми, всі снасті. Ну, бо яка рибалка? Мене навчив мій вуйко нахлистову рибалку. Ну, це особливий вид рибалки, не буду розказувати його. І ми, як кожен, практично кожен другий день після роботи сідав в машину і йшов відразу нараз у турічки, десь на уж наверх, і нахлистом ловились ми. І так і до вечора. Потім що, їмеш рибу, закопти собі нараз, поїж і йде собі дому спати, да? Відпочивати. Да. Тоді, звісно, багато було таких моментів, які тебе пов'язували з природою, тому що зняття стреса саме ефективне – це ріка, гори і ліси. Йдеш по тій водиці. Там, де спокій. Там, де спиш по тій водиці. Після великого нервового навантаження. Так, йдеш по тій водиці, тебе то все, значить, як кажуть, розслабляє. Взагалі, дуже багато було таких і катаклізмів в житті. Я на негативі не хочу зараз звертати увагу. Я нелегкий путь так пройшов, кажучи дотепер, бо то вже 20-й рік я очолюю заклад. Ну, якщо так вже взяти по хронології, то Андрій Новак 54 роки очолював, був директором. Якщо взяти хто скільки із усіх 21 головного лікаря, то я вже перейшов на друге місто, так це вийшло. Да? І знову став директором, тому що є зміни у охороні здоров'я по реформі. Тобто головні лікарі зараз директори. Дуже хорошу маю команду на даний час, хороших заступників. Ну, завдяки колективу, тому що без колективу я ніхто. Я, ну, вдається нам утримувати заклад на такому достатньо хорошому рівні. Ви практично вже підійшли до цього, до нашого основного, ну, не основного питання, а основного із теперішньої біди. І всі, ну, ви як керівник закладу, всі пам'ятають, як ви організували були це питання в обласній лікарні. Що, як правильно це сказати, вахтовий метод, так? Так, лікування ковідних хворих, так. Вахтовий метод. Вахтовий. Ну, скажу вам, що ця ситуація з ковідом, ну, так розплох усіх взяла, і ми боялися дуже, і як медики, тому що ми ще не знали, що то, як невідомість. То. Невідомість така, де почали там інфекційна лікарня робити, ми попали в першу хвилю. Ну і це завдяки рекомендації наших колег ми перейшли на так називаємо вахтовий метод, а що спонукало, тому що от перша хвиля, коли була, закрили транспорт, закрили все. І ми дуже переживали, щоб персонал, який там працює, вийде з зони відпочинку, щоб не заразився і все інше. І фактично ми минувший рік проробили вахтовим методом. І ми практично мали мінімізовані зараження наших працівників. Хто там робив, то взагалі ніхто не був, не мав ніякого інфікування ковідом. І, в принципі, воно дало ефект. І я радий, що буквально пару днів перед тим один із серйозних епідеміологів України на одному з ток-шоу відмітив, що все-таки комісія, яка була тут недавно, міністерська, вони, ну, назвали нашу лікарню одну з кращих по організації роботи в Україні. Це мені приємно, і навіть сказали, що з нас треба брати приклад.
говорити, але прийшов такий період років 10 тому, коли мене потягло до, скажімо так, до газдування по-нашому. Ну, живучи в Березному, ми там мали город, ми там мали дерева, дідо нас учив і щепити, ну, все-все-все, і кури були, і все було, і свині були один період. А, ну, зараз маю можливість, да, що такої, знаєте, ну, щось таке нестандартне, чимось, знаєте, немедичним, і дуже мене, як кажуть, затягнуло у садоогородничество. Один із моїх знайомих якось мене познайомив із людиною, яка займалася виноградом. Я тоді прийняв кардинальне рішення, я посадив виноградник. Ну, то років 10 тому. 120 кочів винограда, 25 сортів. Серйозно? Сам лічно садив, сам лічно ухажував. Ну і зараз радуюся тому, каже, в нас тільки винограда тобі. Ти його не їй, ти його не з'їш. Бо в мене багато друзів приходять, практично весь виноград уходить. Я з великим задоволенням віддаю той виноград людям, щоб вони його вживали. З великим задоволенням. Мене хто прийде, коли в мене урожай винограду, коли доспіває, на я такого чоловіка, щоб вийшов без файного кулька винограду. Да? Тому що я ся радую тому, що я цього достиг, і дуже мені приємно, дуже багато мене консультують по цьому питанню. Да? Навіть десь їм, і коли вижу, що неправильно ухажую за надом, я прямо йду туди і учу їх обрізати і все інше. Ну, на чим вино робити? Вже десь року всім роблю вино і, кстати, не буду називати прізвища деяких людей, які не тут живуть, а навіть у столиці. Вони все просять від мене, що Юріч, зажени хоч 5 пляшок того вина, тому що... Того? Того вина, так. Да, того вина. Я багато не роблю, там, літрів 200 максимум. Так, для себе. Сам вживаю, може, в рік літр вип'ю вина, то хорошо. Знаєте, воно... значить, кожен чоловік, котрий з насолодується відносить до своєї роботи, значить, тоді то якісний продукт. Потім йден до мене знайомий прийшов і показав мені, я пішов до нього, у нього ну, пчоли є. Я кажу, не хочеш пчоли? Я попробував, я маю пчоли вдома. Ну, не па, три улики, або пчоли. Якимся бояв до тих пчол іти, аби яке то інтересне существо. Яка то інтересна комаха, наскільки вона розумна, наскільки вона зорганізована. Про них можеш говорити. Стільки, що просто, коли я побачив перший раз, коли заліз йому своїм знайомим у вулик, коли вилуплюється та пчолинка, коли вже чекають її три пчоли, щоб їй, коли вона прогризла тот панцир із сотини, щоб їй дати нараз молочко, щоб вона їла, щоб вона окріпла, от то я навіть зняв собі на телефоні, це чудо, яке в неї. Ну, ми подеколи не оцінюємо природу. Ми подеколи до природи відносимо, що а, там от такі мудрі, ми такі там homo sapiens. Ага, не тут то діло. Ми залежимо більше від них, чим вони від нас. Ми можемо лише нашкодити. Природа все це унікальне діло. Щоб взяти Закарпаття, щоб взяти наш унікальний край. Я дуже бідкаю тим, що я вже у, скажімо, у зрілому своєму віці я, ну, 80% Закарпаття не знаю. Не є часу подеколи піти у ті прекрасні місця, які просто є, ну, скажімо так, таким ну, золотим стандартом або золотим такою ізюмінкою нашої держави. Коли йду, наприклад, пам'ятаю дуже добре, я дуже багато часу провів на Березянщині, там Чорноголову. Я пам'ятаю, то ти у Скоколєки, як гарно йшли, я здобрились на Чорноголову, на Люту. Наприклад, коли піду туди і бачу, там ще лишили якісь там мури складені, вже там колії давно не є. Такий серйозний, скажімо так, культурний об'єкт мог бути з того. І то все знищилося. Ріки вимивають береги. Я дуже добре знав професора Комендаря. Він в останні роки свого життя, ми з ним дуже багато зустрічалися, він до мене приходив
Я дуже добре пам'ятаю у Березному, там, де я жив, на вулиці Бурканюка називалася вона, коли вирубали, ну, не знаю, скільки, десь, може, 5 гектарів лісу, буквально за річкою, як річка поміняла русло. Як вона почала зовсім по-другому, як вона обміліла. Лише один епізод. І коли я з професором Комендарем так спілкуюся, його книжки перечитав, який серйозний негатив несе вирубка лісів неправильна, бо може бути правильна вирубка лісів. І коли він мені розказав, що таке дерево, що таке ґрунт, що таке слої ґрунту, як у людини є шкіра, епідерміс, дерма, всі нижележачі слої, так само і земна кора, так само і ліс має цю структуру. Одну з них нарушимо, утворюється рубець, а там, де рубець, там вже немає нормального співполучення, цілісного складу. Дерево, воно теж має, як і людина, да? Воно по одній частині, по одній серцевині несе вологу, по другій її випаровує. Питаю професора Комендаря, кажу, а скажіть, будь ласка, а чим то пов'язано, що, допустимо, сіпав? Він мені чітко все розказав. Прямий зв'язок, тут навіть безспорно, да? Із нехтуванням нашої любимої екології. Тут однозначно зрозуміло, як Бог создав, так воно має існувати. Втручатися в це не можна, або втручатися дуже розумно, які види діяльності має погодити якесь наукове товариство, яке чітко знає, що після втручання не буде ніякої шкоди не нанесено. Тому що тільки по наших паводках ми можемо судити вже про деякі. Вони були раніше, або не були такі довготривалі, не були такі руйнівні. Вода прийшла, пішла, розлилася, за два дні її немає, да, забрала. Тому це все, що населяє цю планету, все, чим окутана ця планета, воно має бути в великій гармонії. Порушити гармонію, значить порушити існування одного чи іншого вида рослин або тварин. І відповідно, наша природа, наша земля може дуже жорстко відомстити за все. І що ми бачимо? Ну от зараз маємо ковід. Глобальна якась проблема. Ми не знаємо, чи він виведений штучно, чи то якась мутація віруса, або, мабуть, наша планета Земля вже трошки важкої, да? І десь щось має дати населенню порозуміти. Схаменіться. Полюбіть мене, як любите свою маму, як любите близького. Тому що надо мною знущатися не можеш. Я терплю до якогось певного періоду, а потім вам дам позавуха, щоб ви сте розуміли, що це дуже серйозно. От зараз ви говорите лікар і як біолог, дійсно, що це дійсно ваше... Ну, я не маю на увазі, що це покликання, але дійсно ви ще з дитинства сильно любите... І цю науку. Розумієте, коли я, ну, був період молодості, коли я мог там курку зарубати, да? Ну, треба було, да, по-газдівськи, там, я міг зробити експерименти на, під час навчання на медичному факультеті, то було, як кажуть, обов'язковим, на деяких тваринах, там, на щурях, на мишах. А повірте мені, що зараз я б курку не зарубав. Я коли йду, такий мурангель біжить, мурашка, я її обойду. Тому що вона теж живе, вона теж має на цій землі якесь призначення. І страшно мене бісить, є у нас такі водії, які просто нагло збивають собак, нагло збивають кішок і нагло газують, коли бачать, що, допустимо, стая голубів сіла на землю, бо там якось зерно потратили. Ну, це просто люди, які нічого святого не мають в житті, нічого святого не мають. Я дуже радий, що мої діти теж так дивляться на все, тому що бо їхня воля, то вони б усіх блудних собак, усіх мочок по городі забрали. Та дому б принесли. Да. І це мене з одного боку радує, коли моя
там, допустим, донька, одна або друга, і приходить домой і просить кульок, що ти там принесла? Та я буду йти в город, та я тобі купила корм, там собак покормлю. Ну, я думаю, що це правильно, і це говорить про багато чого, і я б дуже хотів, щоб ми се відносили до всього, що нас окружає, так, як би ми се хотіли, щоб відносилися до нас. Тому що, пам'ятаєте китайську історію, коли китайці дуже боролися за врожаї, а дуже багато було воробків, які знищували ці врожаї. То вже я недавно у передачі чув, то, кстати, було мою школьну, школьний період моєї молодості, такої юності, або дитинства, мабуть, ця історія. Вони почали ганяти воробків, всі воробки позагибали, погинули. Вони один рік мали хороший врожай там рису, а на другий рік з'явилася куча всяких паразитів, всяких, як кажуть, жуків і все інше, які почали знищувати знову урожай. І що китайці зробили? Використали хімію. Да, знищили, опять було хорошо, там рік-два, а потім щось стало. Що вся біосфера порушилася і пропали пчоли в Китаї. Перестали родити плодові дерева, і дуже багато там є регіонів, коли вони йдуть із пензликами і опиляють тут грушки, дерева, щоб отримати якийсь урожай. Не можна порушити одно, тому що вилетить і друге. Природа, людина – це є одно ціле, яке має бути розумно використовуватися, і маємо тут всі право існувати. Заслужений лікар України, кандидат медичних наук, директор Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Андрія Новака. Юрій Юрійович. Ну, почну з останнього. Дуже інтересно. Імені Андрія Новака. Це взагалі інтересна дуже історія, яка мене затягнула у таку, знаєте, історичну спадщину нашого краю, історичну спадщину Ужгорода. Так все стало, що відколи я роблю в Закарпатській обласній клінічній лікарні імені Андрія Новака, це її вже третя назва. Я коли прийшов, то була Ужгородська обласна клінічна лікарня, потім була Закарпатська обласна клінічна лікарня імені Андрія Новака, а тепер вже комунальне некомерційне підприємство Закарпатська обласна клінічна лікарня імені Андрія Новака Закарпатської обласної ради. Ну, саме цікавість у історії іменно ім'я Андрія Новака. Ми колись тут чули, що тут Андрій Новак був, щось тут таке робило в своїй больниці. В корпусі там Б є така табличка, де на трьох мовах написано благодарність Андрію Новаку в знак його 50-річчя за те, що він її, фактично, він її побудував. Він другий директор цієї лікарні, і він її розбудував. Ця лікарня тут із 1866 року, ну, має велику історію, не буду розказувати, бо це дуже багато нюансів. А як, що спонукало взагалі до вивчення історії цієї лікарні? Пам'ятаю дуже чітко, у 2000 році ми, або 1999, ми з Йосифом Андрійовичем Тураком поїхали на конференцію у Будапешт, у клініку Сент-Янош клініка, яка старовинна така лікарня, дуже гарна, наподобі сьої квадратним методом побудована, а всередині територія. І в центрі лікарні стоїть пам'ятник Земельвейсу. Ми автоматично підійшли. Я питаю от колег, кажу, чому тут стоїть Земельвейс? Ми знаємо такого хірурга, знаменитого Земельвейса. Вони кажуть, та він побудував лікарню цю. І туди мені прийшла така думка в голову, чекайте, так, ми щось чули за Новака, ми ще про нього ніч не знали толком. Десь там спогади сови у книзі його. Ми прийшли з Йосифом Андрійовичем, кажуть, до себе на рідний край. Ну і я почав це питання мусолити. Треба би поставити бюст Андрію Новаку, тому що він її побудував. Але ми не могли знайти, одна фотографія єдина була у сови, у книзі. Все-таки я з цією ідеєю зайняв, і така була інтересна історія, що нам вдалося знайти бюст Новака,
який Петрідас, скульптор, зробив. На жаль, він зараз у музеї знаходиться у краєзнавчому тимчасово, ми його віддали. Або згідно антропології, яку дуже вміло Михайло Михайлюк зняв із того бюста і, перевівши його через фотографію у більш зрілий вік, бо там йому 35 років, а тут вже бюст, який знаходиться в центрі лікарні, вже десь так під 70 років Андрію Новаку було, дуже вдало зробив цей бюст Новака, який ми установили у 2001 році, під самий Новий рік, у центрі лікарні. Ну, сама історія бюста дуже цікава, тому що я попросив Михайлюка, я його знайшов, скульптора. Він спочатку робив із чорного каменю, коли вже почти доробив, чорний камінь тріснув пополам. Потім ми пішли, такий був порада, директор кар'єру Андезіт нашого Ужгородського, такий наш друг був. Він, Юрійович, вже з царства йому небесного покійний, зараз він мені каже, давайте я маю тут один кусок білого мрамора, най попробуй з нього, може йому це легше подасть рубці. Все-таки зробили цей бюст. І дуже оригінально це вийшло. І ми його встановили тут у нас в центрі лікарні. Ну і потім ми почали з Йосифом Андрійовичем задалися метою все-таки вивчити історію лікарні. Значить, 10 років скрупульозної щоденної роботи, багато інформації ми отримали від населення, яке знало, що ми займаємося історією лікарні. Все ж таки до 150-річчя була видана книга, перший том «Історія лікарні», якраз за період Новака, в яку війшли такі інтересні матеріали, яких практично ніде не були публіковані. Це Йосиф Андрійович практично перерив частину Бергівського архіву. І нам вдалося з ним тут все скомбінувати. Справа в тому, що ми навіть вивчили історію сім'ї Новаків. Новак родився в Руському полі, Юрмезою називалося. Ми знайшли його там маєток, знайшли його, скажімо, навіть поховання його родичів, знайшли його близьких, знайшли його родичів у другому поколінні у Кошицях. Ну, була така дуже інтересна історія. Десь у 2005 році я сиджу в себе на роботі в кабінеті, мені секретарка телефонує, каже, що Юрійович, до вас тут якийсь прийшов Новак. Я нараз вискочив, заходить до мене мужчина, дуже похожий на Андрія Новака. Каже мені, доктор, я внук Новака. Я б дуже хотів, йому було тоді 88 або 87 років, я дуже хочу за період свого життя обійти всіх своїх родичів, все своє родове, кажуть, грубо говоря, плем'я, яке у нього було. Да? Я дерево. Хочу їх знайти, дерево, то все. Бо частина живе в Америці, туди не піду, каже. Ну і, а я вчув, що каже, ту, що лікарню назвали іменем мого діда, він ту й робив. Ну і коротше, щоб багато не розказувати про, бо то ціла історія, він тоді підійшов до бюста, в мене навіть є фотографія його із коло бюста, похожі дуже двоє. Він мені показав тоді будинок Новака, де жив Новак. Новак жив на вулиці Собранецькій, жив. Значить, вулиця Собранецька – це, якщо підніматися, скажімо так, від аеропорту по дорозі вверх по Собранецькій, то перший поворот на Кальварію маленький, то у голові будинок, а рядом жив Верделі, вище нього. Ну, будинок Ерделія знають, там будинок музею Ерделія. Ну, на жаль, він перебудований. Новак дружив з Ерделієм. Вони, Новака син, Андор, був художником, про якого Ерделій пише, що він один із самих, ну, грубо говоря, продвинутих художників в той час у Закарпатті, в нашому краю. Новак дуже багато часу з ним проводив, і ми знайшли навіть, ну, копії картин
оригіналів Андора Новака, які зберігаються в музеях Європи. Деякі художники, ще нині живучі, пам'ятають про Андора Новака, і у нас у музеї, де ми зараз знаходимося, є ці копії картин. Ну, ближче до Новака. Він мені розказав дуже інтересні історії про свого діда. Така одна з історій, що каже, коли у Ужгороді ж був базар, та є тепер Зелений базар, та коли із Собранцю йшли люди на базар, скоро рано на конях, на тих бричках, бо на базар повезти щось там, ну, продавати, то перші повозки несли порубаної сіно, і перед хижою Новака сипали, бо доктору Новаку не мішати відпочивати, наскільки його поважали. Навіть Андрій Новак, коли син, внук завів у той будинок, там якраз ремонт робився, він зараз є, в тому вже ще поки що не зруйнований, слава Богу. Дасть Бог і не буде, і десь знайдемося, дуже маю велику мрію зробити музей там медицини. Він мені показав двір, показав мені вхід у тунель, який вони бігали дітвиками до скали, і він казав, навіть до Мукачів, до Ужгородського замку, там тунелі різні. Там цікава історія, то зовсім окрема бесіда, як кажуть у нас. І розказав, як Андрій Новак лічив рядом єврейку, яка мала рак молочної залози, він її сонячно опромінював і ту молочну залозу і закривав чорну бумагу. Воно дуже-дуже-дуже багато. Тоді ім'я Андрія Новака, і в 2007 році то все вдало зробити. І нелегко було, того, що 3 роки ся тягнуло, ніяк це не вийшло. Ну, теж, як кажуть, в історії любої ситуації, значить, виграє все-таки якась случайна ситуація. Випадок один, так. Да. Мені поміг дуже нам один наш земляк, який робив тоді в Кабміні, якому я попросив його, простим робочим, простим там був, скажімо так, клерком умовно. Я його попросив, кажу, слухай, треба було таке питання, ну це би ми могли, давайте попробуємо, Юрій Юрійович. Ну і коротше, не буду розказувати всі нюанси, бо там дуже були такі драматичні історії, як він там тоді всі погодження зробив. Або все-таки ми то питання закрили, і тоді була прем'єр-міністром Тимошенко Юлія Володимирівна. І все ж таки, не дивлячись на те, що була, значить, такий розпорядження про заборону присвоєння персональних імен державним закладам, вважаючи на те, що ми готувалися до 150-річчя закладу, на те, що було далеко, і аргументовано об'яснили ситуацію ту, що все-таки він проробив 54 роки головним лікарем, будував цю лікарню фактично за 10 років, Юлія Володимирівна приостановила рішення дане рішення про заборону, присвоїв Кабмін і залишили його в силі. В общем, такий був зроблений вихід з положення, вихід з положення. Ну і оця історія закладу, вона продовжується далі. Чим далі в ліс, тим більше дров, кажуть росіяни. Ми стільки цікавого понаходили про нашу лікарню. І один із епізодів, от мебель, яка тут знаходиться, це стіл, за яким сидів Андрій Новак. Стільці, ми сидимо на тих стільцях, за якими сидів Андрій Новак. Цей шкаф, ця бібліотека, книги, це теж Андрія Новака. І теж, тут багато чого є. А як тут ось знайшло? Просто теж пам'ять, да? Я коли вчився на медичному факультеті, я пам'ятаю, що у гінекологічному відділенні, там, де тепер нейрохірургія, там була кімната єдна, де були якісь старинні речі. Я то згадав. І коли я, як кажуть, почав то все глядати, нічого немає. Ну, шкаф ми знайшли, він там стояв. Книжки по луку поростігали. Цей стул я знайшов у зберіг його Михайло Михайлович Ганич, нині покійний професор Царства йому Небесної. Він нам передав сюди в музей. Ну і багато-багато всяких атрибутів. Ми потім відкрили пам'ятник Фединцю. Тут дуже серйозно був церемоніал. Ми його
ну, скажімо, відкрили такий, ну, інтересну місті, новий хірургічний корпус. Приїхав його син Саша із Брюсселя, передав нам його нагороди, орден Леніна, його документи. Військовий у нас тут музей знаходяться дуже оригінально, багато документів. Одна з історій таких інтересних, я ще скочу, це відновлення нашої каплички. У нас у лікарні, в центрі лікарні, знаходиться зараз таке приміщення, велике, квадратне, як велика медична аудиторія для студентів, ну, кафедральне приміщення. На першому поверсі були біохімія кафедри, наверху читали лекції. Це було колись велика капличка, ну, церква, скажімо. Вона тоді вже була екуменічна. І так, розкопавши маленьку історію тої каплички і знайшовши її оригінальні фотографії, я задався цілею все-таки відновити ту капличку, тому що вона мала велике значення для, ну, скажімо так, лікувального процесу, тому що багато віруючих, особливо на Закарпатті, вони можуть прийти. Ну, або як зробити, щоб вона була доступна для всіх конфесій, це теж окрема історія. Скільки було попиток всяких же, бо вона була тільки одноконфесійна, не буду, кажуть, називати релігійні общини, які це хотіли зробити. І все-таки вона мала одне місто, потім друге місто. І я все-таки прийняв рішення, тоді погодив із колективом, що ми побудуємо у лікарні прототип тої каплички мало-меншої, яка буде обов'язково міжконфесійна, екумінічна. Вона мала назву тоді Святого Йосипа. І зовсім в другому місті практично архітектура збереглася та сама, і як було нам приємно і цікаво, коли її освячували 5 конфесій. Основну на себе роль взяв нині покійний Мілан Шашик, який все ж таки і освятив камінь, коли фундамент це робив, і він освятив потім капличку, коли вже ми її побудували. Но історія була така, що дуже много, кажу, конфесій хотіли собі зробити таку одноосібну, або враховуючи те, що була міжконфесійна, я зробив такий меморандум, де написав його, ну, сам його створив, де написав його, що ми, владики таких конфесій, не заперечені проти відновлення або створення на території лікарні міжконфесійної каплички, де можуть вірники всіх конфесій там, скажімо так, виконувати свої, такі, скажімо, спілкуватися. Да. І вони підписали всі. Це і владика нині існуючий Феодор, Мілан Шашик, тоді був Кирил, Українська Православна Церква Київського Патріархату, підписав її і реформат Гейдел, і підписав Іштван, владика Римо-католицький. І вони всі були і освятили цю капличку. У мене є фотографія, це дуже було цікаво. Але саме цікаво то, що колись тут працювали монашки, орден, який знаходиться зараз у Руженбергу. І монашки з Руженберга прийшли на освячення каплички. Аж не дивись, коли про це розказують. Так, дійсно, емоційно. Інтересно було, емоційно. І вони принесли навіть один атрибут, який був колись в тій каплиці, зберегли. Там святий Йосиф із Ісусом, вона, цей бюст стоїть зараз у тій каплиці. Ну, багато цікавого за цей період було, це я так тільки епізодами говорю. Ну, ще от, згадуюся мені, коли, то я перший раз спас життя людині. Коли я служив у армії, ніколи не забуду цю історію, привезли, а я служив у військово-будівельному військах, тому що попав, не поступивши в останній призов. Там вже строй багато зійшли. Ну, я мав таку спеціальність, вона така була. Ми займалися і армією, і будівництвом. Коротше, на складі, на якому я тоді знаходився, привезли велику цистерну, і одна із малярок її красила. Ну, вона там недалеко біля, там, де я мав місто роботи, красила, і чуткий запах був по складі, такий, така вонь. І, ну, обід, відповідно, взвод іде на обід, ми переодіваємося з строєм, з піснею, там воїнська частина була рядом. І якось іду у, скажімо так,
у Шерензі на обід, і мені згадалася тут та жінка. Щось я її не бачив, десь година там красила, все знала вийти, ходити там. Віддихатися. І, да, віддихатися. Я тоді вискочив, вибіг із строя, за що я був і наказаний, як то я вибіг із строя. Я побіг туди на склад і від собі, що нікого немає, бачу та цистерна, нікого коло цистерни немає. Я заглянув усе гирло цистерни, дивлюся, вона там лежить без свідомості внутрі. Поки я звідти витяг, поки її откачав за весь період обідньої тої перерви, все-таки вона прийшла до себе, до тями, потім визвали швидку, бо там нікого не було, я міг кричати, я робив, щоб їй щось допомогти, то, що я якісь там перші навички мав, перші медичної допомоги. І все ж таки вдалося її спасти, забрала її швидка допомога, але було строго наказано, щоб нікому про це не говорити. Оце було грубе порушення техніки безпеки. Не мала права людина сама, тим більше в такому резервуарі робити. Ну, правда, коли я вже звільнявся і йшов на дембель, то та жінка підійшла тоді, пам'ятаю, на плац. Вона ся попросила, не казала нічого. Прийшла своєю дочкою і букет квітів мені передала. Для мене це таке було, знаєте, емоційне дуже питання. Да, і пак собі думаю, йолки-палки, якби я не побіг із того, думаю, що, ну, можливо, що вона б вже й не жила. Оце таке перше спасене життя у моєму житті. Ну, потім було багато чого. Що от дуже багато приплітається. Є такі цікаві ситуації. Я колись малював дуже багато. Я пройшов усі школи художників з мамою. Мама в мене художник, вчитель по Адіюні. Вона продовжила вести студію Золтана Степановича Баконі, котрого я перший раз учився, все з Березного, їздив на електриці, пам'ятаю, на набережну, на будинок піонерів. А коли Баконі помер, тоді мама продовжила ту студію і успішно вела її до 85 років. Все мені казала, чого ти не малюєш, чого ти не малюєш. Ну і роки три тому на мене, як кажуть, прийшло. Я дуже радий, що я почав малювати і, ну, добився якихось успіхів, тому що вже маю можливість і, скажімо так, малювати і з деякими народними художниками нашими закарпатськими десь не повчають. Ну, я ученик, звісно. Хто не учиться, тот вже то шизофренік, да, коли каже, що все знає. Да. Все життя вчитися і, чесно кажу, отримую велику насолоду, от то дійсно успокоює. Як рибалка, закинув там водицю і думаєш про рибу, нічого тебе не турбує, клюне, не клюне, клюне, клюне. А тут постав із холст, малюєш, малюєш, малюєш і зовсім про другу філософію думаєш. Дуже мені приємно, що, ну, є багато лікарів, які малюють, у нас у лікарні є. Також лікарі, які малюють, нейрохірургія, практично в кожному закладі є. Зараз мене спонукало такі, знаєте, такі історичні питання. Дуже багато інформації я отримав взагалі про художників за останні, скажімо, 10 років. Я, ну, перейнявся там Єрделєм, Букшайом, Мартон, Кондратович, можу їх всіх називати до кучі. Оказується, що все-таки вони велику роль зіграли у становленні, і Андрія Новак, вони всі разом працювали, Арделі з Новаком, вони дуже були великі друзі, я вже про це говорив. І зберегти то все для Закарпаття – це дуже велика справа. Стільки інтересних матеріалів є всюди про історію цих людей, які не описані, і чого вартує лише одно. Таке питання, допустимо, я чув про лікарів-торбичів таких. Да? Один працював хірургом у залізничній лікарні, а другий, Юрій Реметій, був сімейним лікарем. Такі інтересні фігури мені принесли зараз мої знайомі про роботу Олександра Торбича, його роботи, його картини. Він виясняється, що він з Арделєм, з Букшайом малювали разом. Вони їхали до нього туди, їздили ще, коли він був молодим, в Турі-Ремету, багато пейзажів. Да? Потім Гавата Богдан мене вчив анатомію, наш доцент-анатом, який закінчив Королевську академію художеств. Він
теж з ними малював. Мастихи нову техніку в основному. Тепер це виявили скульптури або, скажімо, бюсти таких видатних людей в Закарпатті. Це, ну, він десь робив начальників управління охорони здоров'я, там і Впалов, і Миколанець, і Ріжко. У мене ці зараз бюсти є. Талантливіші люди були. І коли подивишся на ці роботи їхні, які вдалося зберегти, які зараз є в нас у наявності, це можна спокійно, ну, робити серйозні виставки про лікарів, які малювали. Це одна з моїх мрій, це зробити цю виставку. Одна з моїх мрій, яка зробити музей історії медицини, який дуже би пасував там, де є будинок Новака, але, на жаль, він зараз там, ну, приватна власність, можливо, з'явдасть. І ще маю таку дуже велику мрію навчитися або відновити свою пам'ять грати на скрипці. Я колись грав на скрипці, але ми там поконфліктували з моїм братом, і я потім перейшов на фортепіано. Да? Багато таких серйозних питань, історій, і зберегти цей заклад, зробити його таким, знаєте, дійсно, він є, ну, основний заклад в Закарпатській області, він колись обслуговував і частину Словакії, і частину Угорщини. Його зберегти і відновити, щоб він був таким, знаєте, ну, респектабельним зараз, як був тоді. Тільки треба маленько доробити, тому що він знаходиться в такому місті в Ужгороді. Тут в закладі стільки історій цікавих і особистих, мається на увазі не теперішніх, історичних, які в основному викладені у першому томі книги. Зараз, надіюся, в цьому році вийде другий том книги, який ще більше матеріалів дасть, які відношення, іменно зв'язок лікарні із устроєм, який проходить тут у Закарпатті, починаючи від Австро-Угорщини, ще раніше, навіть від Другетів, ми там описуємо деякі питання, які має відношення до розвитку Закарпаття. Не могло розвиватися край, помимо медицини, освіти, науки, то все було в одному великому зв'язку. І ті от люди, до яких входить і наш, скажімо так, розбудовник лікарні Андрій Новак, які входять, і багато тих колег, які тут переробили, скільки тут людей перепрацювало, про яких ми згадуємо. Мені довелося працювати із, ну, такими дуже, скажімо так, високопорядочними хірургами і професіоналами. І я в лікарні фактично з 1984 року. Прийшов сюди працювати на третьому курсі медсестрою. Ну і так їм все залишив, і дотепер на новому місці практично роблю, то університет, лікарня, то було поєднано, як одно. Тобто тут ще багато чого лишилося, які питання, які Бог треба довести. Ну, надіюся, все-таки воно закриється. Такий момент дослідив я таку ситуацію, що, ну, ми то знаємо, що була бібліотека, допустимо, Андрій Новак мав свої книги. Оказується, в лікарні колись була бібліотека. Як то все вияснило? Ну, збираючи от де мож старі книги, я знайшов книги з печатями, де написано, що Унгварій, Коргазій, Кюнтар. Бібліотека Ужгородської лікарні. То ще при Австро-Угорщині, там печать австро-угорська стоїть. І цих книг, ну, дуже багато. Фундаментальні книги, випущені в Німеччині, в Австро-Угорщині, прекрасними зображеннями, з прекрасними ілюстраціями, матеріалом, які є. Потім почав я займатися печатками, які на цих книгах є. Є печаті, ну, там, австро-угорські, угорські, є печаті словацькі, є навіть печаті французькі. О, ціла колекція печаток мається на увазі, от печатків зібралися і по ті. От така маленька історія книги, коли створився державний університет, мабуть, ці книги забрали, і вони перемістилися в бібліотеку університетську, де є штампи, допустимо, лікарні, потім Ужгородського національного державного університету, медична бібліотека, потім частина книг були і у кафедральному соборі, і звідти вони пішли. Частина книг у мене є, де написана бібліотека імені Леніна. Тобто звідти передавали книги. Тобто це ціла історія про ці книги. Ну, книги дуже фундаментальні, і також назріває питання створити таку історичну бібліотеку, де Бог, хто цікавиться цими питаннями, міг зайти, подивитися, почати, тому що там тоді ті книги – це фундаментальні книги. Зараз дуже багато книг написані на основі
них тої інформації, яка була, і десь, знаєте, чесно кажучи, коли я це вчив, коли я читав книги медичні, то тепер я б хліпше то ти читав, чим які зараз, ну не всі, я говорю, деякі видаються, перездаються і черпається така плагіатична інформація із тих книг. Юрій, що надзвичайно цікава історія, але можливо у вас є якісь історії з, ну, з медичної практики цікаві? Ну, взагалі, людина за якийсь невеликий термін часу тяжко згадає якісь такі, знаєте, персоніфіковані питання, які проходять за своє життя, які зробили якісь зміни, погляди. Зловив себе на такій думці останній час, що я отримую задоволення від того, коли комусь щось поможу, зроблю доброє. Не зразу, то медицина, не медицина. Но коли до мене хтось приходить, допустимо, додому, і я з великим задоволенням йому відкриваю всі свої тайни, яких і знань, які я знаю. Бо є люди дуже специфічні, які не дай Боже щось комусь передати. Не дай Боже це поділити, або йому було легше зробити ту чи іншу справу. Я наоборот радуюся, коли я можу підказати елементарні речі, які він тут візьме і нараз рішить куча питань. Допомогти порадою. Да? Тобто, отримувати задоволення від того, що ти комусь помог, це щиро, дуже щиро, це без всякої завісті, тобто без всяких злих, кажу, думок або якихось, вплоть до того, що я можу многі питання так, знаєте, лайтово принести. У мене десь є такий дисонанс, там діти кажуть, що я можу бути дуже-дуже добрий, я можу на все очі закрити, але є питання, коли я руба. Коли я знаю, що це неправильно, що я правий, і коли я знаю, що це може за собою понести якісь негативні наслідки для другої людини, я рубаю тоді. Ну, навірно, і по роботі. Я можу довго терпіти якусь ситуацію, але коли вже мене, коли я вичерпаю всі можливості компроміса, туди я мушу вжити свої адміністративні важелі. Да? У мене таких ситуацій було по життю, по роботі немало. І знаєте, коли я читаю таку, був колись такий Порфірій Іванов у Росії, такий цілитель, може, чули за нього люди, він ходив там бородатий, білий, там ціла наука про нього є. Він мав свою теорію відношення до, ну, такої зв'язок людини із природи. І коли його учень написав про нього книгу, ну, він такий був не чисто якимось шаманом, ну, він мав простий чоловік, який думав як науковець. Да, мав здібності мав. І коли його книжку я прочитав його ученика, і коли він там деякі питання розкрив відношення між людьми, відношення людини, природи, планети, Всесвіту, то я собі подумав, да, то дійсно це є правда. Це є. В принципі, ми так живемо. Потім мене питають, ти віриш у Бога? Мені кажуть. Я кажу, в якусь матеріальну, скажімо так, істоту, яка там горі сидить і дивиться на нас. Ну, це таке, да, відносне. Но то, що править усім, назвемо його Богом, правитель всього Всесвіту, щось в цьому є. І воно 100% є. Тому що кожна людина, яка живе на цій планеті, вона не раз себе ловила на мислі, що щось передається нематеріально. Хтось говорить. Да, нематеріально. Там дав дара хліба і зів. Він подумав, а тот уже теж там знає. Ну, це така дуже, знаєте, полемістична тема, айбо все, що говориться в Божих заповідях, тільки добре є. А взагалі на світі має бути більше добра, чим негативу, тому що від негатива йдуть і хвороби,
від негатива і суспільством, і цілі міняються від негатива і від воєн, від швидкого міняються цілі ареали, кажемо, на цій планеті. Тому що тільки позитивом можна достигнути позитив. Я рахую, що робити з великим колективом, спілкуватися з людьми за межами лікарні, спілкуватися, скажімо так, навіть в інтернеті, читаємо якісь коментарі, дивимося негатив. Тому собі людина себе провокує на те, щоб його створювати далі. Тому що, як один щось скаже негативне, то ті люди, котрі його підтримують, на нас це просвітлюють, на нас вискакують. Або це неправильно. Ліпше зроби не так, як ти хочеш, а зроби так, щоб було навколишнім ліпше. Побачиш, що тобі буде краще. Дуже багато цікавих питань. У мене були такі деколи казуси в житті, що пам'ятаю, десь 1998 рік, мабуть. Дзвонить мені мій кум з Мукачева. Слухай, помагай, бо моєму кумові, то не кум, то його пацієнт, і бере кумом, одрізало руку. А то в лікарні я тут працював тоді лікарем. Я кажу, ну і що далі? Та ми поїхали там у Мукачевський госпіталь, йому запропонували формувати культю. Тобто, ну, рука вже пропала, зашити тут урану, формувати культю. Мови за мене до вас, Юрій Юрійович, така, ну я що тут зроблю? Ми тут теж мікрохірургію робимо. Мови за мене до вас. Ну, коротше, привезли його сюди, пам'ятаю, я тут зібрав лікарів, які нейрохірурги тоді, судинні хірурги, ну, каже, ми пришити кість не зможемо. Ну, кість на рівні зап'ястя була відрізана. Ну, я тоді дзвоню, вивчаю питання у Києві, да, там реплантацію роблять. Вияснив, що в Будапешті роблять. Вияснив я, що роблять у Празі. А потім оказалося, що вроді в Кошицях є там клініка, де можна пришити руку. Ну, уявіть собі, заграничні паспорта люди не мають про себе. Я приймаю рішення на своєму гольфові двойці дизельному везти цього чоловіка у Кошице. Без ніяких, направо, без нікого. Ну, коротше, поїхали родичі за паспортами, думаю, ну там же є терміни, коли можна ту реплантацію зробити. Це унікальна ситуація. Приносять паспорта, ми сідаємо в машину, я їх везу, я шофер за рулем, вночі везу їх у Кошице. Доїжджаю до границі, спомнюємо, що рука в холодильнику кістя лишила. Вертаюся назад за ту кістю. Ну, в холодильнику мається на увазі, ну, для того, щоб бої вести. Забираю ту кість, приїжджаю на митницю, куди їдете, та кажу, чоловіка одрізана рука. Ну, слава Богу, напудрився, бистренько нас оформлює, куди? Я кажу, Кошице везу. Ну, думаю, що все організовано по плану, ну, я везу. Ну, я вночі везу Кошицю чоловіка. Чим помню, під'їхав у Кошице вечором, поліція зупиняє, а там якраз Кошице була якась облава, там якісь були маневри поліцейські. А поліцейський мені каже, ви куди їдете? Я кажу, та я, мені бо треба допомогти попасти в таку-то клініку, бо чоловіка руку одрізало. Вони швидко за нами, вони нас супроводжували красиво, в одну з клінік. Ми приїхали туди. Я заходжу вночі у приймальний покой. То та визвала там 15 минут, лікар підійшов, каже, ми тут все не робимо. Каже, то треба йти в другу клініку. То поліцейські себе убедили, що дійсно там рука одрізана, вони нас залишили. Визвали потім швидку допомогу, нас повезли рядом у другу клініку. Ну і там, відповідно, бригада лікарів пришивала ту кість 11 годин. Той час, коли ми зараз у лікарні цю операцію робимо, ну, в межах 3-5 годин. Пришили цьому чоловіку кість, він успішно все вилікував, успішно приїхав, тому ми його тут долікували, бо там були деякі нюанси в нього. Ну, потім їм мав риби. Ну, на жаль, трагічно загинув 3 роки тому по другій причині. Такі ситуації, знаєте, тобто, треба було прийняти рішення, виявляти, як я туди міг взяти, сісти в машину і повезти чоловіка. Не знав ні клініку, ні де. У кожній де щось таке є. От я повіз його туди. Ну, от такі, знаєте, ну, каже, який екстрим він подеколи має позитивні. Як правило, має позитивні наслідки, тому що, ну, багато таких питань по житті, зараз не згадаю всі, або вони були.
Ну, саме головне, ще от згадаю дитинство, від собі я маю риби на ужіб коло хати. Іду по річці, дивлюся, що якесь желізо круглої великої стоїть. Я витягую, ну і твоком, бо йому буде 10 років може. Я витягую, а то огромно, оказалося, то огромна протипіхотна міна. Я її розбиваю, витягую от там отакий запал червоний. Вона вже була маленько продірава, вже не була ну, ціловита. Прожавіла. Прожавіла. І що цікаво, що тот червоний такий, помню, камінь був всередині, запалили сьому спічку, він як сірник згорів. Скільки пролежало, ну, то був 1066 рік, може, 67-й, такий перший, другий клас. І від собі, що скільки тої зброї після війни лишилося у нас, що я в Березному, я її знаходив і гвинтівки, і лімонки. А тепер згадую собі той період і згадую теперішній період на Донбасі, скільки там засобів війни залишиться в тій землі і скільки треба дійсно розміновувати тут, куча часу. Лікувати ту землю. Вітаю. Лікувати ту землю, так. Да. Що ми робимо з тою землею? Небось ми всі процвітали, жили красиво, та ми знищуємо себе і знищуємо той фундамент, який нам дає можливість жити на цій землі. Це велика робота для майбутніх поколінь. Ідеальна земля, коли всі єднакі, всі все люблять, всі мирно жиють, єднако сплять, єднако їдять, єднако роблять і задоволені, як кажу, як у раю, тим Божим даром, який нам дав, який ми маємо на даний час. Кожний чоловік у житті щось досягає. Кожний чоловік, коли вже, скажімо так, пройшов той рубіж свого життя, там, мені там 60 уже, за 60, починає споминати, ось, що він зробив, що він ще мав зробити, що він мав поміняти. Нічого не мав поміняти, нічого більше вже не зробить, тому що той час прийшов. Або треба позирати вперед. Як ми можемо ще тепер вплинути на то, щоб наші діти, внуки і взагалі всесвіт, що буде далі? Кі такими темпами йти, як ми тепер йдемо, ну, навіть такся боженько погнівать, і природу на нас так оберне, що колись мамонти загинули, настався лідніковий тот період, почалося таяти, топитися. Або швидко і замерзло, скоріше всього, тому що знаходять у леді тепер тих, скажімо так, звірів, які туди жили. Мамонті. Мамонту, так. Да. Я позирав на, допустимо, на Закарпаття. Кулько інтересних міст на Закарпаттю є. Я розумів, що кожен хоче достойно жити. Або кулько треба чоловіку, щоб достойно жив. Подеколи тут і гроші ніч не варта. Вони так псують людей, що вони, коли тут у мене лежать з ковідом або ще чимось, не є таких грошей, щоб йому, скажімо, дати здоров'я і помогти. Беру Ужгород. Значить, Ужгород має стару частину і має новий Ужгород. Нащо тут то, що наші діди, прадіди будували, знищили, то треба встановити. Чоловік вдома хижу все подремонтує, а жиє, подремонтує, а жиє. Коли немає другого, та старий цуря пошиє, поплатить, побіглює, та й має в чому ходити. А вже нової, там де маємо, ну, міста нових розбудов, там уже фантазуйте, будуйте. Ну, тут то старою лишить. То такої бомо із пам'яті стерли тепірка свого діда, ну, мама, то саме ближче, свого прадіда, свого прапрадіда. То саме, як це стирають будівлі, або як це стирають то ті пам'ятки, які вони нам побудували, так само ми, іпен, стираємо і їхню пам'ять.
Бо кіть вірити в Бога, та вони то швидко видять. А хтось за це потім буде відповідати. Та встановити то, як поприємно пойти тому качеві, допустимо, є старе місто. Я там не віжу такого ж, бо дуже набудували нової. Там є окремі міста. У Ужді теж є новий район, де будують. Ну нащо лізуть у старое? Нащо руйнують у то старое, котрое такое має бути, як і було? Як приємно це пройти, наприклад, по, допустимо, по Петюфі. Там старі сяхи жили, шили, їх встановили, їх привели в той порядок. Кілько ми знаємо про той пішохідний мост, кілька разів його перебудовували. То та набережна, то та синагога, де драмтеатр, де філармонія. То все має бути лише дуже гармонійно. Да. Тобто треба от це наше майбутнє, все, над цим треба нам робити. І очистити цю планету. Ліпше будемо фляшки тігати тяжкі, чим пластмасові бутилки будуть плавати. Будуть плавати. Та я із ріки уж в дитинстві спокійно пив воду. Чистенька вода була, тритони плавали, жабу плавали, ужі плавали. А тепер позереш та десь червена ріка, десь там чорна потекла, десь там, де у гірських ріках були тільки водорослі, нігде. А тут вже наш небужчик Уж, у Ужгороді, подеколи так висихає, що може його пішо перейти легко. Та я мої студентські роки там от і плавали напроти гуртожитків. Ну, не були ситуації, що люди ся топили. Де ти перся втопиш? Тепер голову замочити не можеш, бо буде потиліця вон зустрічати. Що от це все треба якось дуже мудро з тим газдувати. І я думав, що люди, які не думають про минуле, вони все дуже правильно, не мають майбутнього. А гроші – це папірчики. Честь вічна. Так маємо жити, щоб позад нас споминали наших дітей по вчинкам батьків. І казали, да, оце люди, які щось для цього. Або ліпше ніч не кажуть, але недобре немає за собою ніхто лишити на цьому світі. Майже десь так видиме своє существування. Видиш, закончили. Вірити маєш просто в святое, що тако є, і би знав, що там є Всевишня сила, яка тобі пальцем каже все, ти не туди йдеш. Що треба робити. І що треба робити, да. А кіт не туди йдеш, та... А не туди йдеш, та... Заставить. Та заставить, кіт сам себе не становиш. Ну, не було щось такое. Без підготовки. Без підготовки. Ну, якраз воно є щирою і від душі. Ну, да. Щось такое. Ну що, зняли?